А чи ж не горіло серце у нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі, вияснюючи нам Писання? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, Владико Архієпископе Вісвальдесе, апостольський нунцій в Україні, Ваше Пресвященство, Владико Михаїле, наш одеський екзарше, Преосвященні владики, які так численно сьогодні прибули на це торжество, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос воскрес! Істинно воскрес! Найперше, дозвольте всіх вас привітати з тим найбільшим християнським святом, яке ми називаємо праздником усіх праздників, бо це свято породило усі інші християнські свята, є торжеством усіх торжеств, бо Пасха є матір'ю усякого іншої радості, яка людина може переживати у своєму житті. Тому вітаю вас з тим святом, яке для нас сьогодні справді є життєдайним. Є свято, яке всіх нас оживляє, підносить на дусі, показує нам якусь перспективу життєву, радісну на майбутнє. Вітаючи один одного, ми кажемо сьогодні «Христос воскрес!». Ті слова не є простою людською видумкою. Ті слова сказав ангел до жінок-мироносиць. Тими словами жінки привітали апостолів, передаючи їм вістку. Але відповідаючи на них, ми кажемо «воістину воскрес». А що означає сказати «воістину воскрес»? Ті слова були словами свідка, який свідчив у суді, що він особисто бачив якусь подію. Тому сказати «воістину Христос воскрес» може лише той, хто бачив воскреслого. Спитаємо себе сьогодні, а де? Де сьогодні нам з вами можна зустріти, побачити воскреслого? Щоб ми могли відповісти з цілим Всесвітом, що Він воістину воскрес. І ось на це дуже важливе, глибоке питання сьогоднішнє Боже Слово нам дає відповідь. Сьогодні Лука нам оповідає про подорож. Двоє учнів йдуть з Єрусалиму до Емаусу. Йдуть розбиті. Йдуть повні смутку. Та розмова, яку вони ведуть між собою, це розмова про втрачені надії. Втрачені сподівання. Вони втратили свого учителя, який для них був джерелом їхньої надії. Йдуть занурені у своє горе. І не бачать нічого. Але той, за ким вони горюють, є поруч. Йде поруч них, але його вони навіть не зауважують. Так стається, що ми з вами дуже часто є так занурені у свої болі, страждання, у своє горе, що ми не бачимо нікого і нічого поруч. Цікаво те слово «не бачили». Тричі повторяється у Євангелії сьогодні. Починали ми слухати це Боже Слово з того, що Петро побіг до гробу, побачив тільки похоронні пов'язки, але його він не бачив. Так само, відповідаючи на питання, Христові учні говорять про жінок-мироносиць. Так, вони були, ангел їм сказав, але його вони не бачили. Але вони кажуть, його не бачили, дивлячись на того, про кого властиво йде мова. І що робить Христос? Христос наче занурюється у їхні горе. Він питається, а що то за розмова, яку ви, ідучи, ведете між собою? Він наче занурюється в їхнє
горе їхнього біду точно так само, як він занурився у пасхальному таїнстві в людські страждання і в людську смерть. Він крокує разом з ними, щоб їх воскресити, щоб їм не просто себе показати, але щоб воскресити їхню надію. І він до них промовляє, говорить. Пояснює їм священне писання, починаючи від пророків і інших, від Мойсея, пророків і усіх інших книг, які говорили про страждаючого Месію. Потім вони скажуть, а чи ж не горіло наше серце, коли він до нас промовляв? Коли Христос промовляє, його слово має унікальний ефект, воно начебто розігріває людське серце. Його робить теплим. Те серце, яке є кам'яне, наче топиться. Слово Боже камінь топить, перетворює його на живе, справжнє, чутливе серце. І те Боже Слово веде їх. І ось на завершення того дня, коли завершується буцімто їхня подорож, учні запрошують того дивного подорожнього з ними залишитися. І цікаво, коли вони його впізнали? Мабуть, вони з ним були довший час, бо йти по дорозі, щоб аж сонце почало заходити, означає відбути певний час на тому слуханні Божого Слова. Вони його впізнають лише в момент ламання хліба. Вони побачили те саме, що вони бачили на тайній вечері із своїм учителем перед його страстями і хресною смертю. Христос узяв хліб, розламав і їм подав. Вони зрозуміли, що ця тайна вечеря не була вечерею останньою, але була першою Євхаристійною вечерею. Євхаристія – таїнство тіла і крові, воскреслого Спасителя, сьогодні є місцем, де можна впізнати, побачити воскреслого Христа, який подорожує із своїми учнями. Тайна Євхаристії – це момент, коли Він сам, воскреслий, приходить до нас, щоби розламати нам хліб. І так його подати, як він подав своїм учням на тайній вечері, як він улаштував цей простір нової пасхальної зустрічі для своїх учнів, воскресивши їхню надію. Але вони його впізнали, але не могли його вхопити. Знову втягнути у свою дочасність. Він зник з їхніх очей. Але вони вертаються назад, міняють керунок свого руху, вертаються з новою вісткою. І цікаво, що закінчується сьогоднішня розповідь про те, що вони прийшли до учнів у Єрусалимі і кажуть, Христос воістину воскрес. Вони стали свідками Його воскресіння, зустрівши Його у таїнстві Пресвятої Євхаристії. Слухаючи це Боже Слово, яким Христос до нас промовляє, яким розігріває наше серце, ми сьогодні бачимо, що то є історія про нас сьогодні. Скільки з нас сьогодні пустилося в дорогу? Для того, щоб прибути сюди, це місто Южний, для того, щоб зустріти тут воскреслого Христа. Я не питаю з вас, нікого, чи ви бачили Христа, який подорував з вами. Я не питаю вас, як Христос, про що ви говорили взагалі в дорозі. Мабуть, кожен із нас спілкувався, ділився нашою сучасною українською бідою. Ми так переживаємо цю трагедію війни, співстраждаючи тим, хто сьогодні найбільше потерпає. Тут південь України, багатостраждальна Одеса особливо це відчуває.
В Страсному тижні в Одесі 30 квітня було оголошено Днем жалоби. І це природнє, що ми звертаємо свою увагу на те, що нас болить. Але як цікаво, Христос теж у своєму Воскресінні занурюється разом з нами. Бере знову наче на себе свої болі, свої страждання, але серед тої біди, того розчарування, ми би сказали сьогодні, депресивного стану, коли людина не бачить надії на майбутнє, Він до нас сьогодні говорить. Бо кожного разу, як ми читаємо або слухаємо Боже Слово, яке читається у храмі, це сам Христос до нас говорить. Не чтець, який проголошує якісь фрази чи букви. Христос дихає на нас своїм Словом і розігріває наше серце. Каже одеська мудрість, коли на дворі є дуже холодно, то люди стоять теплішими один до одного. Це розігріте Божим Словом серце стає здатним побачити Воскреслого. І зараз Він до нас прийде, щоб розламати нам хліб. Це Він скаже устами священнослужителів: «Прийміть, їжте, це є моє тіло». Це Він скаже: «Прийміть, пийте з неї всі, це є кров моя». А ми мусимо собі усвідомити, що ми з вами причащаємося тіла і крові не померлого, але живого, воскреслого Христа. І тайна Євхаристії сьогодні є місцем зустрічі із живим Христом, є простором життя, яке дає нам можливість вийти звідси і сказати кожному, кого ви зустрінете: Він живий. Не тільки жінки його бачили, не тільки він Симонові явився. Ми бачили його преламання хліба. Христос воістину воскрес. Ми сьогодні переживаємо між нами присутність воскреслого Христа дуже з особливої нагоди. Сьогодні так численно владики нашої Київської митрополії і не тільки, очолювані нашим апостольським нунцієм, приїхали сюди, щоб подякувати Господу Богу за дуже особливе десятиліття. 10 років тому сталося 2 події, які змінили назавжди історію нашої церкви на півдні України. Найперше, відбулася певна реорганізація нашої церковної структури. Одесько-Кримський екзархат був розділений на Одеський і Кримський. Повстала начебто нова, відроджена клітина церкви, яка є тілом воскреслого Христа. Бо каже апостол Павло, що церква – це є тіло Христове. І ми хочемо подякувати Господу Богу за те, що в таких драматичних обставинах початку війни те тіло Христове у тій своїй життєдальній клітині почало тут не просто пульсувати, але розвиватися. Як багато благословенств, Божих дарів було зіслано на Божий люд завдяки життю і діяльності цієї нашої особливої родини Одеського екзархату. А друга подія, я був її учасником і не забуду її ніколи, це є архієрейська хіротонія владики Михаїла, який дійсно історично є першим екзархом нового, реорганізованого Одеського екзархату. Я пригадую, що ми так укладали усі події, щоб владика, як новий архієрей, міг очолити богослужіння на Пасху. Це була квітна неділя, якщо я не помиляюся, владико, коли ми уводили вас на престіл цього екзархату. Це було у
Катедральному соборі Римокатолицької церкви в Одесі. Бо ми не мали такого місця, де би можна було зібрати таку велику численну громаду. Дуже непевні були часи, повні тривоги. Але тоді один із гостей, великий приятель наших отців, зокрема під час Революції Гідності, лютеранський пастор, сказав так до всіх: «Ми теж маємо що сказати». І ті слова для мене, це були такими словами, які говорили, що ми разом, ми, християни України, маємо Боже Слово, яким повинні розігріти, розтопити закам'янілі серця людини. Це і наша місія. Я думаю, що ми бачили, і ви бачите, отці, що Євхаристія виявляє природу церкви як тіла Христового, а з іншого боку, ту церкву будує. Бо той священник, який кожного дня звершує таїнство Євхаристії, очевидно, відповідно до приписів літургійних книг нашої церкви, він будує церкву. Він створює простір зустрічі із живим Христом. Він народжує спільноту, яка потім збирається. І коли є церква як спільнота, тоді повстане церква як храм. І так ми бачимо, ті храми почали рости, бо почало рости воскресле тіло Спасителя на цих землях. Тому дякуємо Господу Богу за ті дивні, таїнственні події. Події, невидимі вимірі яких був набагато більший від усього того, що ми бачили нашими людськими очима. А сьогодні, дивлячись на цей невидимий вимір життя воскреслого Христа, яке проявилося через наш одеський екзархат, ми можемо ствердити сьогодні: Христос воістину воскрес. Сьогодні ми особливо повинні згадати в наших молитвах окуповані території України. Бо Одеський екзархат сьогодні розрізаний лінією фронту. Справді, ми так раділи визволенням Херсону, але ми так сьогодні молимося за Береслав, Зміївку, ті наші міста і села-мученики над Дніпром. Ми сьогодні не можемо не молитися за Олександріївку, Скадовського району, де недавно було створено, вчинено святотатство. Ми молимося за тих людей по той бік лінії фронту, які сьогодні занурені в біль, втрати своєї там церкви. Але ми переконані, що дорогами життя нашого Одеського екзархату, незалежно де наші вірні знаходяться, по якій частині лінії фронту, сам воскреслий Христос подорожує з ними. Там, де не може людина промовити Боже Слово, сам воскреслий проходить крізь колючий дріт, крізь мінні поля, крізь закриті двері, для того, щоб повернути надію людині, яка вірує в Нього. Ми сьогодні просимо: Господи, там, де сьогодні ми не можемо прийти, щоб звершити таїнство Євхаристії так, як Ти нам його передав, Ти сам прийди у знаний тільки Тобі спосіб. Може, хоча б у тому духовному святому причастю, дай їм пізнати Тебе, воскреслого, присутнім навіть серед їхнього смутку. Ми хочемо сьогодні усім вам побажати. Побажати, найперше, віри у воскреслого. Бо це є те, що робить нас християнами. Каже Павло: якщо Христос не воскрес, марна ваша віра. А як ви вірите у воскресіння Христове, для вас немає нічого неможливого. Я сьогодні хочу подякувати усім. Усім, які справді служать, віддають себе тому воскреслому Христові
і є оголошачами, проповідниками Божого Слова. Вам, отці, вам, преподобні сестри, усім нашим активним мирянам, бо бути греко-католиком в Одеському екзархаті – це є виклик, це є місія, це йти проти течії, але це є свідоцтво, що ми бачили, ми його бачили воскреслим при ламанні хліба. І ви разом, як спільнота осіб, свідків зустрічі з воскреслим, як жива парафія, як місце зустрічі з живим Христом, можете сьогодні сказати з усією силою до цілого українського суспільства і далі на цілий світ: Христос воістину воскрес! Христос воскрес!